Сьогодні багато людей задають питання, а чи потрібен нам новий економічний курс, якщо в країні проведено 144 реформи, якщо зараз діє програма президента «Стратегія 2020» для розвитку економіки, і ця стратегія діє вже останні 4 роки. Чи може все добре і так і треба продовжувати? Ні. Я говорю тверде «ні». Тому що після всіх цих 144 реформ, після всіх цих запроваджених стратегій, Україна стала жити значно гірше. У нас за останні 4,5 роки в 1,6 рази зменшився валовий внутрішній продукт. У нас рівень життя людей впав в 1,4 рази в валютному вимірі. А крім того, інфляція захлиснула сьогодні кожну родину. Так далі жити не можна. Ми увійшли в десятку найбідніших країн світу за оцінками Bloomberg. І за рівнем корупції ми сьогодні, за оцінками Ernst & Young, є першими на європейському континенті і серед інших країн світу. Це тупік. І саме тому, щоб припинити цю стагнацію і руйнацію, нам потрібно докорінно змінити курс нашого розвитку економічного. Нам потрібен новий економічний курс. Що він змінить? Перше, ми мусимо поміняти застарілу, відсталу сировинну економіку на економіку інноваційного розвитку, яка може підняти Україну. І у нас все для цього є. У нас є сильні інтелектуальні люди, у нас є ресурси, у нас є можливості і знання, як піднімати інноваційний розвиток країни. І це є новий економічний курс України, який зможе кожній людині дати можливість себе реалізувати завдяки новій кредитно-грошовій політиці, завдяки новій податковій політиці, новій абсолютно системі кредитування. Ми зможемо підняти країну. І приклад ми можемо навести дуже простий. Країна Сінгапур, яка в 20 разів по території менша, ніж наша Івано-Франківська область. І яка має майже в 7 разів менше населення. Але вона сьогодні, ця країна, на одному з перших місць по рівню валового внутрішнього продукту на душу населення, по рівню життя людей. А ми, Україна, маємо набагато більше ресурсів, ніж Сінгапур. І ми можемо за дуже короткий термін, можливо, за лічені роки, увійти в обойму найсильніших країн світу. У нас є така стратегія, є така перспектива, і це новий економічний курс.